Семирічний Тихон вправно перебирає ніжками на навісній переправі. Попереду ще половина дистанції, та хлопчика цим не налякати. Він впевнено рухається до фінішу і сходити на півшляху не збирається. Немножко важко і легко. На брьонах от этих було складніше, а на полотінці було легко. Разом із Тихоном дистанцію долає його старший брат Кирило. Щоправда, аби підстрахувати хлопчика, йде збоку, адже він у цій справі не новачок. У мене на даний момент третій розряд. Я би хотів отримати КМС або навіть майстер спорту. Рік спортивним туризмом займається школярка Діана. Я пробувала декілька видів спорту протягом свого життя, але, як на мене, похідний турист є надзвичайно цікавий, і тут я можу знайти надзвичайно багато друзів, знайомих. Також це піднімає мій духовний дух, дає мені змогу логічно мислити, а також розвиває мою фізичну форму. Напередодні змагань дітям дозволили безкоштовно займатися в місцевому альпінпарку. За їхньою безпекою тут стежать досвідчені інструктори. У них є посвідчення відповідні. Перед тим, як людина йде по цій альпінпарку, то йому проводять короткий інструктаж. Перед тим, як йти по цій перепонам цим, перевіряють його знаряддя, дають шолом захисний, ремені безпеки, тобто і вони за цим слідкують, як людина пересувається. Займаються в альпінпарку близько 500 вихованців Хмельницького міського центру туризму, краєзнавства й екскурсій учнівської молоді. Тут для маленьких діток є дистанція, по якій вони можуть пройти. Це починається з паучка, різні колоди, різні переправи, навесна переправа по колодах, по жердях і так далі. І є велика, так само великий, по великому кругу вже старші дітки займаються, проходять також етап, те саме, але більш на складному рівні. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.